справ України. Особовий склад з нагоди урочистих заходів вишикуваний. Начальник варти майор Печненко. Слава Україні! Герої слава! На державний прапор України Стрункова. Рівняння ліворуч. Сьогодні маю честь від імені держави України вручити вам державні нагороди. Вам, захисникам вітчизни, які гідно боронять державу. Нам прийшлося служити в той час, коли ворог окупував частину України. Коли на кордони держави йде війна. Коли зсередини держави нас намагаються дестабілізувати чи п'ятою колоною, чи кримінальним іспитом. І на заваді всього цього стоїте ви, захисники України. Пишаюсь вашою працею. В цей день ми повинні згадати наших товаришів. Тих, хто віддав життя за Україну. Честям. Хвилина мовчання. Слава героям! Слава Україні! Героям слава! Прошу зачитати накази. Указом президента України за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, високу професійну майстерність, ініціативу та знаполегливість, виявлені в справах захисту прав, свобод громадян, інтересів держави та з нагоди Дня захисника України нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. Капітана Черниха Антона Євгеновича, старшого офіцера Східно-територіального управління Національної гвардії України. Полковника поліції ЮЗВу Валерія Миколаївича, заступника начальника управління Головного управління Національної поліції в місті Києві. Медаллю «За врятоване життя» капітана Служби цивільного захисту Шерстюка Мирослава Васильовича, начальника караулу Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Харківській області. Повезло, може бути, а може бути і ні, що я отримав цю награду. Буду носити честь і, як просили, будемо захищати як мужчини. Старшого прапорщика Служби цивільного захисту Гудиму Сергія Миколаївича. Старшого прапорщика Ященка Максима Петровича, інспектора прикордонної служби Північного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Майора Левкуна Миколу Володимировича, командира групи Східного територіального управління Національної гвардії України. Шановні друзі, радий всіх вас бачити, як сказано було, і зараз, і через 5 років, і живих, і здорових, і головне, з гідністю на обличчі, що ви були, є і будете захисниками України. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям!